Ви на каналі Фартовий колекціонер. Я показую дорогі монети України. І зараз на електронних торгах Віоліті побачив цікаву монетку. Це 15 копійок 1992 року. Я недавно знімав відео для Віоліті, якраз показував цю монету, розказував історію її. Не повірите, це відео набрало більше мільйона переглядів в Інстаграм. І я бачу, що цікавість до цієї монети, інтерес дуже великий. І зараз ми бачимо, вона виставлена на торги, на електронні торги Віоліті. Посиланчик я залишу в описі. Бачимо, ось така шикарна монетка. Є фотографії, навіть якась патина, мені здається, на цьому екземплярі. Але думаю, в цьому форматі трошки це може зменшити вартість монети. В принципі, ціна на таку монету біля $1000, в залежності від стану. Я мав у своїй колекції ось таку монетку. Бачите, стан у неї значно кращий, в плані, і продалась вона більше $1000. Ось, друзі, дякую всім, хто дивиться мої відео, ставить лайки, коментарі пише. Хочу подякувати всім, хто зробив донат на збір на машину, яку ми анонсували в минулих відео. Друзі, збір на машину завершено, буде куплена машина. Зараз актуальний збір буде у першому закріпленому коментарі. Дуже дякую, що ви продовжуєте підтримувати ЗСУ. Давайте не зупинятися, а бути разом. Переходьте на Віоліті, подивіться, за скільки буде продана ця монетка, якщо цікаво. Пишіть ваші ставки в коментарях, скільки, думаєте, набере. Подивимося, як ви, чи вгадаєте, чи відчуваєте ви зараз ринок монет України. В принципі, якщо ви маєте гроші вільні, то можна інвестувати саме в монетки України, бо колекціонерів стає все більше і більше, і треба якось зберігати свої кошти, інвестувати, але при тому, що якщо це не ваші останні гроші, і є у вас фінансова подушка, є якийсь запас. Тому я рекомендую вкладати саме в монети. І в монети України легко, якщо ви хочете переправити за кордон, перепродати на якихось інших платформах, це реально. Більш антикварні монети, з ними можуть бути питання по вивозу і відправці за кордон. Пишіть ваші коментарі, що думаєте про цю монетку, хотіли б чи ви собі її покласти в колекцію. Ставте лайк, якщо не поставили, пишіть коментар, скільки вона може коштувати. І до зустрічі в новому відео. Бувайте!